Погода у містах світу 24 серпня. У Лондоні дощ з грозами. Температура повітря складатиме плюс 25 градусів. У Нью-Йорку сонячно. Стовпчики термометра покажуть 27 градусів тепла. В Сингапурі хмарно, невеликий дощ. Температура повітря складатиме 31 градус з позначкою плюс. В Токіо мінлива хмарність, опадів не передбачається. Стовпчики термометра покажуть плюс 22 градуси. В Парижі хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Температура повітря складатиме 25 градусів тепла. У Відні хмарно, без опадів. Стовпчики термометра покажуть плюс 22 градуси. В Москві мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря складатиме 28 градусів тепла. В Києві сонячно, стовпчики термометра покажуть 26 градусів з позначкою плюс. 24 серпня в Одесі хмарно, опадів не передбачається. В день температура повітря складатиме 30 градусів тепла, вночі стовпчики термометра покажуть плюс 26 градусів. Вітер східний 3 метри на секунду, відносна вологість повітря 70%, атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. Мінімальна температура повітря в цей день була зафіксована в 1988 році – 4 градуси тепла, максимальна – плюс 32 у 2000-му. Прогноз погоди підготовлено за матеріалами світових гідрометеорологічних служб.